Танцюють як боги, співають як янголи, запалюють як Прометей. Державний ансамбль пісні і танцю Грузії «Кутаїсі» з новою програмою у Харкові. 10 грудня на сцені Палацу студентів юридичного університету свято пісні й танцю, де кожен глядач на 2 години перенесеться до дивовижної Грузії. Квитки у касах міста та на сайті «Інтернет-білет».